звільнить усіх. Американська преса вивідала, що Дональд Трамп готує у Білому домі масштабні кадрові чистки. Кого зі своєї команди президент готовий позбутися і чому? Дмитро Анопченко з'ясував, хто зараз у чорному списку Трампа. Працювати в американській адміністрації для будь-якого чиновника завжди було мрією, але тепер стало жахом. Співробітники Білого дому кажуть, мовляв, атмосфера нервова, за найменшу провину звільнити можуть, а президент – людина настрою. То захоплюється підлеглими, то вовком на них дивиться. І зараз кандидати на виліт – люди із близького оточення глави держави. Телеканал ABC із посиланням на свої джерела в команді президента зараз повідомляє про ймовірне звільнення двох ключових чиновників – глави апарату Білого дому Джона Келлі і керівника апарату віце-президента Ніка Айрса. Людей, які в цій будівлі мають величезні повноваження. Один тільки приклад – без їхньої згоди, без їхньої команди жоден відвідувач і жоден співробітник із робочими питаннями не може зайти в кабінет до Трампа або Пенса. Екс-міністра внутрішньої безпеки Джона Келлі призначили в липні минулого року. Як сказав тоді Трамп, щоб у Білому домі нарешті з'явилася дисципліна. І бравий генерал завзято взявся за справу. Він користувався абсолютною довірою Трампа. Президент називав його зіркою своєї адміністрації. А потім розчарувався. Подейкують, що з одного боку до цього доклала руку перша леді, у Келлі з нею не склалися стосунки, і Меланія постійно скаржилася чоловікові. З іншого, довіра до Келлі остаточно зникла, коли у світ вийшла скандаль на книжка знаменитого журналіста Боба Вудворда «Страх. Про звичаї в Білому домі». У ній цитують слова, нібито сказані Келлі у вузькому колі. Марно намагатися його, бодай, у чомусь переконати. Він з'їхав з глузду. Ми в божевільні. Я навіть не розумію, чому хтось із нас тут перебуває. Це найгірша робота, яку я будь-коли мав. Трамп цей уривок прочитав і дуже образився. А разом із Келлі тепер хоче звільнити і керівника віце-президентського офісу для того, щоб Майк Пенс не був надто самостійним. Журналісти з президентського пулу, які тут, у Білому домі, працюють, сказали мені, що в неофіційних списках на звільнення. Зараз і керівник Департаменту національної безпеки, на її місце вже інших кандидатів шукають, і міністр внутрішніх справ, і навіть керівник Пентагону. І ця кадрова чистка не остання. Президент вимагає від підлеглих беззаперечно виконувати все, що він говорить, змінювати свою думку, якщо він її змінює, і дуже болісно реагує на критику. Тому люди в його команді так швидко і переміщуються зі списку фаворитів до чорного списку на звільнення. Але рядок у біографії, робота в Білому домі – гарантія подальшого працевлаштування. Тому прийти на місце звільнених завжди будуть охочі. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».